Аеропорт Ужгород запрацює вже цього року. Принаймні, в цьому запевнив міністр інфраструктури Володимир Омеляник. 5 квітня з робочим візитом перебував на Закарпатті. В квітні відбудеться візит Державіаслужби України і керівництва Міністерства інфраструктури України до Словаччини з метою відпрацювання двосторонньої угоди. «Укррух» зараз докладає всіх зусиль, щоб забезпечити належне навігаційне обладнання даного летовища в 6-місячний термін. І ми виходимо з того, що аеропорт Ужгорода повинен бути готовий до зимової навігації 2018 року, 2019 років, тобто з осені цього року. І тут дуже важливо, щоб була сформована надійна, ефективна команда. Окрім того, міністр каже, наразі в Україні розглядається і можливість з наступного року розпочати цільове фінансування для будівництва нових злітних смуг в Україні. Протягом 3-4 років передбачають фінансування в мінімальному розмірі 10 мільярдів щорічно. Тож в перспективі на Закарпатті теж може з'явитися додаткова злітна смуга. Основне питання будівництва ще одного летовища на Закарпатті. Ми потенційно відвідали так само, як можливі місця, це може бути Хуст або Мукачево. Однак першочерговим питанням залишається аеропорт Ужгород. Летовище вже кілька років поспіль приймає тільки чартерні рейси. Мало того, що закінчилася угода про перетин повітряного простору зі Словаччиною, та й умови аеропорту довгий час не відповідали усім вимогам. Щоправда, протягом останніх 2 років, попри збитковість об'єкту, зусиллями обласного бюджету відновити летовище таки вдалося. Огорожа 6,5 кілометрів по периметру всього цієї території аеропорту. Це злітно-посадкова смуга, зроблено маркування полоси і перону повністю. І 2 об'єкти – це міжнародний сектор, перший сектор, який ви бачите зараз, в якому ми дамо інтерв'ю, і будівля ВОХОР. Розширена злітна смуга. Нині тут є місця для відпочинку та митний пункт. Зі слів міністра, в нинішньому стані аеропорт може обслуговувати регіональні та міжнародні рейси. Перші пасажири прийшли. Тобто перспектива є. Залишилося усунути фізичні перешкоди, створені, зокрема, і через хаотичну забудову території навколо летовища, а також юридичний момент – угода зі Словаччиною. Голова ОДА каже, питання угоди актуальне ще з 2016 року, адже країна-сусідка вимагає проведення аудиту та сертифікації. Наразі ж на Закарпатті отримали постійні відмови від «Украероруху». 100 нарад було. Якщо Омелян не може на них повлияти, щоб вони дали… У нас вся інфраструктура готова. Із-за їхнього, будемо казати, такого баранячого впертості, ми маємо будувати новий аеропорт. За що? За гуцики? Іншої валюти в нас нема. Пояснив позиції «Украероруху» очільник структури, який прибув разом із міністром на оглядане летовище. Тож далі пряма мова. Ми ці питання опрацьовували ще з 2014 року і парафували проєкт угоди. А він досі не ратифікований і не підписаний. Тому що в цей час і Словаччина вступили нові правила сертифікації, і Словаччина вже втратила національне право до сертифікати аеродром Ужгород і службу у обслуговування повітряного руху. Тому це право перейшло ІАЗА, Європейського агентства з нагляду за безпекою польотів. З ІАЗА була підписана угода Державслужби Working Arrangements, згідно з яких вже ми маємо правові основи для процесу сертифікації. Процес сертифікації буде коштувати нам якнайменше 50 тисяч євро зі старту, а то може і більше. Ми готові до цього, ми з ІАЗою відпрацювали це питання і направили проєкт угоди в ІАЗу, який буде кореспондуватися з законодавством України. Тож вже наприкінці квітня делегація з України відправиться до Словаччини, аби відпрацювати двохсторонню угоду. Далі, вочевидь, чекає аудит, а чи запрацює, як обіцяє міністр, аеропорт вже цього року, покаже час.